Ja, morgen pachne. Так, ну як ви зрозуміли, підводних зйомок сьогодні не буде, бо нема сенсу. Тут трошечки штормить. Ех, шкода, шкода, в мене ще були астрономічні плани. Ще не все показав. Ні, ну в воду зайдемо. Вода не ледяна, ще б сьогодні діло було. Це що, 3 жовтня чи 4 сьогодні, що? 4 жовтня. Мотика. Красота! Зараз трошки шторму скажу зніму. Погода трошки підвела, невдача спіткала. Та чи може це невдачею назвати? Я не знаю. Клас. Так, Суго Альпомодоро
Суба, це, мабуть, сок. Секунді 5 карне, котолета, кон, патати фрите. 7,50, ну це щось, я так розумію, щось картопля з котлетою. Так. І салат, а патати фрите. Картопля фрі 3 євро, 90 гривень. Ну цілком пристойна ціна. Оліви 6 штук, 4 євро, не поняв. Оліви. Так, тунець 5,50, моцарелла, прошутто крудо 7 євро. Так, антіпасті пеще, це з рибою, 7-8 євро, 240 гривень. Ну, цілком пристойна ціна. Як там? Зимой в раю. Ще світодіоди. Це пам'ятник Перша світова, Друга світова. Не забувай. Беремо, ага. Так, пішли сюди. Пойдем, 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 пойдем. Панінотека, бутербродотека називається. Паніно — це бутерброд з італійської. Щоб я так жив, не? Йо-моє. Зараз подивимося, що тут. Ну, от тут і форелька може бути, все, що хочеш. Чи
чому? Ти ж подивись, якого це вона постройки, знаєш? Це крепость. Ну, ну то да. Тупо крепость. Тут, ну, по великому рахунку так. Мост розводний зробили, все. Ну, так реально він такий був розводний по-любому. Щоб тут заробітчани не лазили. Вон, дивися, стоїть, глянь. Бач? Вон, форель. Та гля, який хороший, ну на полкіло точно. Жалко, не видно. Та я пригнув бомбочку, зараз все повспливає. Я то казав, мені нужен контент. Зараз нам дадуть програми і отсюди виганять. Алекс Дікарту. Ёлки-балки, що це? Та який там ресторан? Мамо читаю. Так, а тут теж ресторан, диви. Глякало, клас, взагалі, супер. Дивись, красота, красота, ага. А ти, я ж казав, пішли, треба йти. Супер. Діве Катерине Алекс Дікатум. Діве. Що це свята? Діва Катерина? Хто це така? Так, подожди, слышиш, а ми хто там? Вот это МД, это ж какой-то век обозначает. А, ну да, тільки я не знаю, що це. МД це може Медичі, ні? Ні, це, скоріше всього, після Рождества. Ні, це після. 20. Чувак, так це 18 века було. Ні, тоді взагалі должно 23 века бути. 2 ікса і 3. Или 13, или 23 век. Ну, 23 ще рано, тоді 13 век. А на 13 век воно не тягне. Це ж. Дивись, клас. Ну це ж воно таке жили. Місто укріплення. По великому рахунку тут це ж крепость. Дивись, клас, бачиш? Це ж почали вони обдирати це до камня. Докладки. Живуть друг друга, знають з рождення, там покоління, знаєш? Тут чужі, тут тако, блін, місто буде тинявся. Ти кінець, що до хрена меді. Тепе? А там вже треба вертати, чуєш? Buona sera, signor. Perché? Che volevi fare? Sì, tu già niente, tu dire non закрывай, слово вообще, в принципе. О. Дивись, там можно даже щось побачити. Так а що, то воно отсюда видно, дивись, нічого там немає. Чуєш, а так як кладка свіженька, я тобі скажу. Я не можу поняти, дивися, вон дивися, вон старі стіни, Ваня, це нова кладка, дивися. Це, скоріше всього, водік встановлює. Ну це встановлена стінка, да, я вже бачу, тому що вон там внутрі, вон стара стінка виглядає. Підновлює. Це підложено, це нове, блядь, це підложено. Так, оце теж нове. Ні. Та дивися, вон, бачиш? А, може зверху наложено, так. Може. Подожди, ми ще сюди йдемо. Ой-ой-ой. 2000 євро стоїть. Тут же чужих ніхто немає. Тільки ми з тобою, це самі чужі. За останні 20 років. А що ми робимо?
Ні, нічого. Інтересно. Це кафешка? Правда. А, ні, то дом. То дом. То кухня, да? Тихо. Вольно. Та що тихо? Що? Ну все, тобі піца. П'яс, п'яні. П'яс, п'яс, гечінто лузі. Музей де ла культура, а що там же ж написано? Хто там в музеї буде жити? Ти хочеш тут жити? Так, я і тут не хочу жити. Ні, ну я б в оцьому такому кішлачку жив би, я тобі об'ясню, чому, бо що тут так тихо. Тільки тут же ж ні каналізація, ні утилізація, ні води, ні стиралки. Дивися, це заброшка все. Що каналізація? Ну, ні, каналізація тут є, да, тут прямотоком, прямоточна каналізація. Ось, дивись. Дивись, барельєф. Подожди. Це у нас буде відосик чисто такий, знаєш, життєвим обговоренням людей таких простих. Ну, а чого, нічого страшного. Дивись, газові лічильники. Звісно. Та ну, що? Та що? Ну? Та ну, та лишнє. Та ні. Ти будеш позаштатним оператором. Я бачу. Лепка. Бачу барельєфік. Ну все, дивись, така лепка і розвалинки. Ну так і що, лепку виковирюють, розвалинки встановлять. Бред, я не розумію. А я тащусь. Не, ну як, ну... Я не сказав би тобі, що я взагалі, ну, прям... Ні, тут хорошо на пенсії жить. Ты же понимаешь, что тут надо... Ну, я просто не помню, они были восстанавливали это все? Конечно. Так оно законсервировано. Ты подивися. Понимаешь? Ну, дивись. Вот дивися. Тут вот сюда хорошо вообще видно. Дивись. Тут он консервируется разлом. Бачишь, что штукатуркой замазывается, чтобы водой не затекало. И ось подивися. Чуєш, дивися, ось же теж дивися. Зараз, подожди. Ось же законсервировано. Я понимаю, поверну. Тут закрито, то есть об'єкт закрито. Ну, так? Дальше живуть. Так, 100%. Дальше та, живуть. Ні, це закрито, судя по всьому. Це следующий. От тут ніхто не живе, дивись. Почему? Да? Что в ящике? Ну, подивися. Бачиш? А двері, нові. Трава. Так. Так, так. Ось тобі та, дивись. Отут живуть. Тут все видно. Ось дивись, костер. Дивись, подивись. Костер горить. Ну, камін. Камін, да, або щось таке. Все, теж хороше. Тя, подожди, оце красотуля. Ще молодці насчет цього. Фотки? Ні. Та дуже длинні відео, вон їх потім... Проблемно монтировать. Ну це ж ми з тої сторони обійшли, то ж п'яца Гіачіні. Це ж якийсь музей чи що. Ну, а з другої сторони бач інтересний. Ну трошки інтересний. Та я тебе говорю, тут та жить взагалі красота, і як тебе пару мільйонів на щиту євро. Крутяк взагалі невероятний. Ні, ну це хорошо, приїхали, погикали і поїхали. А, ні, чесно, Вадик, я не знаю, як ти кажеш, а я б тут жити не хотів. Ваня, я говорю, коли тут хорошо жити. А пристав отсюди на роботу і їздити. Ну а що тебе пару мільйонів? Ну що далі? А що тобі взагалі треба жити? Де ти квартира, ну ти поїдеш, Ваня. Ти що? Ну живеш, то де ти живеш. Та це гвоздики такі, да? Ну. Я думав, мідні. Та при чому крута тачка, ну? Ні, ну я ж... Це вже приватне володіння тут по-любому, ні? Ну, диви, бери шиви, не хочу. А як туди попасти? Я вже там просто не помію.
Вот это красиво. Да, красиво, тут же еще рыба водится. Вот это все. А вот дивись. А что тут хорошего? Раков тут нема, а рыба водится. Ты снимаешь, ты поворачиваешь направо и жопу. Ну так и жопа, и ну и что. Един хрен, якісь свиньи находятся, які тут бросили мусор, бутылки, все дела. Ну молодежь, наверное, что. Хотя дивись, а кобелян заведені свіжі, понял? Береживый не хочу. А тут, по сути, еще квартир. 15. Да тут. Тут нажить дожить. Глянь, он медяхи скільки, глянь. Бачиш, разводка, це ж все медно. Уже. То там уже если что, тоже ждут. Карабинеры ждут это на выходе. Нет, все нормально. Ну, видео отлично будет, ну, глянь. Ники двери. Ух. Ты опять не трогай. Ну, давай уже открывай. Ну, свет включился, пішли отсюда сарай. А сейчас пилим. Ты опять? Нет, я просто на этом Ну ты бомбишь. Это батьківщина, понимаешь? То есть тут живые. Содержать это. Ну, содержать это в каком-то виде, ну да, это круто. Ты знаешь, опять же такие, ну, на уровне слухов. Послухай, с одной стороны, им за это доплачивать, насколько я знаю. Но это не є памятка архитектуры, но вполне не исключено. Я так понимаю, Вадик, знаешь, что? Я так понимаю, что они, короче, жили тут до хера народу, а потом кто-то выбирался в такие областные центры, типа в большие города, оставляли, короче. И вот это вот, тот, кто живет, немножко смотрит за это, а тот, кто не живет, оно в упадок вот это. Нет, ну так оно же обрушится, естественно, но само по себе старое. Но им еще не исключено, что им запрещено изменять вид этих старых зданий и тому подобное. Ну все, то есть. Ну живут, классно, так все нет, обштукатурено. Ну, так изменили? Нет, ну что они тут изменили? Штукатурку наложили? Утеплили. Да это не это, я бачу, Вань. Просто что поштукатурили. Так изменили, что ну. Дивись. Кровец. Кабатину. Ябатину. Диви, який тигра, блядь. Ой. Ух. Чилел. А там дырка. Позов светло. Ну да. Что это, Дева Мария? Какого это века, мне интересно? Ну, это 1400-1500 минимум. То есть им по 600-700. По 600 год минимум. Ты ж подивися, застройка, она ж нифига не сучасна. Не, ну то, что вот эта крепость, это по-любому. Ну як крепость? Ну раньше ты ж бачиш, ну, раньше кожне поселення було крепость. 500-600 год. А тут дивися, достроїли, знаєш? Оце 100% достроїли. Дивись, 500-600 год, а вже 4 теж. Раз, два, три, чотири. Ти подивися Фулду, фільм про Фулду. Там п'ятиэтажне дерев'яно-кирпичне здання. 1700 дрімучого года. От річка, кстати. Так, а ну що, хто рибу переробочив? Ні, ну стояв же там, стояв стражик. І дивися, бачиш, вони заїжджали, чуєш, поправляли, глянь. Екскаватором. Вон, дивись, каналізація прямо в этот шурує, не стісняються. Ё-моё, ты ещё дорога? А как сюда можно? Это ж типа сюда прям заезжать. Та фигушки, там знак запрет стоит. Та наверное сюда. Та ну як це запрет? Ну пошли. Під арку там же кита стояв. Там даже не кирпич, там хуже. Не, ну это же новая дорога. Это же сзади крепости строили. Понятно, что дорога новая. Но она по-любому по старой дороге построена. Трошки розширшила. Дивися, бачиш?
Це жили, а це не жили. А це ж зимою треба отоплювати. Це віранда жила. Ну, блін, реально, ті люди молодці, звісно. Соромно йому немає. Ну, дивися, красиво, глянь. Ні, може просто, що нема де жити, звісно. Так, ну, батьки їхні тут виросли, вони тут виросли, і дід з бабою в цих домах і виросли, понімаєш? Ну. Ну, пішли сходи. А, це ж ми вийдемо на ту вуличку. Ну, так. Ми ж тут не ходили. Ні, ну, таке, знаєш, двойственне відчуття, я тобі скажу. І безнадега, і таке затишно воно, звісно. Там со временем, що поселок призрак стане, воно просто розвалиться це все. Ну там не вийдеш. Так а що, на виход пішли? Ну все ж церковь. Ну, на виход наліво. Церква на церкву завжди гроші будуть. Та й машин тут не кисло. Ну не кисло, і подивися ж машини які. Ні, ну це пандики глянь. Фіат панда, це 4х4. Це тема взагалі в горах. Тим більше вони легкі, як ті. Трошки важче, ніж мій велосипед. Це нова панда, теж 4х4, скоріше всього. Вже. Ну це такі легковушки. Альфа-чі, альфа-самці. Клас, вообще супер. Ну такие ощущения, конечно, блин. Ну ты знаешь, ну блин, не от каждого памятника вот получится такие ощущения, как от этого города. Да. А тут люди живут. Интересно. Живут. Я не знаю, живут, чем мучаются. Не, вот это все бред, конечно, по сравнению с этим. Но это уже как-то знаешь, но это видно, что это уже, ну, то есть новое. Ну, это новодел, да. То есть, как там, знаешь, разделяется, да? Да. Смотри, строят. Вот кто бы у нас строил? Вот так вот, блин, водички. Да. Так, ты же бачишь, где уровень ну, воды? Дивись, мансард. Ну, это какие-то крутки. Ты уровень воды бачишь, не? Вон, по самой винчика поднималась. Ну, весной тут все, что хочешь, может быть, или все затащим. Да? Я имею в виду, бачишь, какие-то крутки. О, блин. Это, кстати, нет, это же мэрия, по-моему. То мэрия. То покурить. Балкон для покурить. Да, то мэрия с той стороны. А пенится вода. Вот это платаны. Це ж у мене стіл у клієнта такий украли з лавочками, це він тут вплив. Треба номер подивитися. Так реально. О, там, кстати, можна футбол подивитися. О, зараз піде. А куди ми тут? Тут вже все, наверное. Бачите, спальники мають. О, бачиш, я ж казав, йому права даже не треба, дивись. Знаєте, що це? Киві. Ха, клас.